Доброго здоров'ячка, чистований позаречі, доброго здоров'ячка, цімброве. Ми з вами зась у моєму маленькому світі у Vintage Story. І що такого інтересного низько будемо робити, я ще й сам не знав. Минулий епізод оказався доста продуктивний, знайшлись ми звість, почались ми, видите, тягнути стіни моєї будучної хижі. Та може низько займемо якраз тим, аби її маленько облагородити, дотягнути стіни, розпланувати, де як у мене буде хижа домак. Ну, та й, кроме того, вже сте, може, виділи, його ж поклавим собі капличку, десь я можу буде прятати от всяких фрасів. І, кроме того, мав тут ще одну таку обнову. Треба мені часто випалювати древляної угля на всячину. І в мене тут була така маленька ямка, 3х2 блоки ачей. І дорадився, що вчиню таку майчитаву. Викопаємо таку велику яму і придумаємося, що буде так. Я все буду доверха наповнювати деревом. А коли то все буде повне, та туйки у всьому блоку воєнному я лише накладу огнеги, бо зверху його запечатав і все. І буде в мене така велика ямища на деревляний угіль. Або з цього ще не доста, тут треба ще все запечатати, можна так казати. Та хотів то якраз учинити якимись такими чорними камінчиками, або не сими. Може найбуде сись, шейл. А кілько мені їх треба домак? Мені треба 2, та тут буде 6, та тут 6, та 12. Всяк готово і дуже файно візуально виділено, де у мене якраз зона на випалювання деревляного угля. Ну, а туйся може буде спокійно спустити. Можеться буде спустити, накласти тут дерева, закласти все повністю, і сі двері би просто заблокувати, тут накласти огне, запечатати, та й готово. Та й маємо таку вже мінімальну інфраструктуру дома. Ну, схижав що? Треба мені просто придумати, де у мене будуть двері. Боже, якся темно. Ні, ідім то. Пойме спати, бо я тут, може, ще маленько щось досліпав, а вам там на відео ачей домак ніч не буде видко. Добру ніч. Ну, никау якраз аж треба собі буде учинити пак до нової хижі, да якісь які панелі із скла. Вони будуть файно визирати. Та й домак мені видить, тож треба буде на новій хижі позаніматися урізуванням, бо мож брати то долото, та мож наурізувати із цього блока будоболоком, може би вирізати повністю один слой і замінити його другим блоком, наприклад, таким якимось камінням, і буде такий гиби оболок не просто у глиняній стіні, а гиби він у такій рамочці. І таку рамочку можеш робити вать з каменя, вать з дерева, вать з хоч чого. Та теоретично може буде якраз так учинити, що в мене тут є основна стіна, ведуча з цього пластера, а кругом оболока я можу гиби видовбати і закласти деревом. Бо була ілюзія, що в мене оболоки у деревляній рамі. Ну, і пенсі, поникаємо, це воно буде домак файно визирати, бо може і нет. Треба вина принести з півниці. Туйком почав продовжувати мало півницю у того бока, бо туйка в мене, видите, така невеличка зона. Мав тут лише 3 сесії товкани, а вчинився ще запасну, тут може буде много більше мати. Ну та й поклавим тут сесь леповий лампош. Ну, а ми домак йшли за вином. Що в мене тут доброго? А чи й зачинались ми сесе. Хоба. Ти можеш так і випити, все? Можете так і напити, 3 літри шуб за шором. Хоба. Ще одну начеряли, та йдемо до хижі потихеньку, не падеме. Йой, щось змірка в очах. Ну, такий ефект тут кивидвіна, видите? Оба, я не кивав мишку, все мнув гибат так.
Маленько учмілений. А я казав ще раз у 4-му епізоді, що я цю зиму буду читаво учмілений, бо поміж двома методами, як сохраняти на зиму насиченість фруктами, та у нас є лише два варіанти. У нас є лише лекварь, авать вино. На лекварь треба меду. Мід дають лише пчоли. Пчол у не є. Ти все. Був один момент, насправді, Олем, зараз кукнемо карту, де я там копав Ту йдем копав крейду, та мені один раз чуло, гиби десь гучали пчоли. Ну, або може мені лише чуло, знаєте, бо то я фурт щось говорю, і ото вже була студінь, а пчоли в такі студені вже не літають на вон. Добре, то що, низько можемо піти маленько нарубати ще дров, аби заповнити сесе, та покласти випалювати дерев'яної угля, і у той самий час можемо маленько ще поробити над хижу. В принципі, роботи доста. Пішли ми. О, туйка теж тут сусід дикі кози. Кампець, уже няся напудили, побігли геть. Інтересно, це дасть ми сяда, коли їх одомашнити. Ото дуже довгий процес, я так розумів. Бо на відміну від кури та й свини, вони майпужливі. Ну що, йдемо обалятися, сі гаглани, будемо бачити, що з них буде. Треба лише, знаєте, що гадкувати, коли рубаєте смереки, треба никати, аби на них не було аби на них не було тої смоли, бо кіть видите на смериці смолу, якої, не знаю, тут не вижу наблизько, а не є, ну, кіть видите на смериці проступа то та смола, та ту смереку убисте не рубали. О, так і тут, видите? Бо сяка смола дуже трібна на всяку механіку, на всяку автоматизацію, котра мені треба буде в будучності. І сякий ковбан, який мироточить, можна так поїсти, він сягоден лише натурально заспавнити. Ож смерека, котру ви посадите самі, такого мати не буде. А значить, цю смереку, я її тут навіть одмічу, і рубати не мож. Бо утрачу джерело цієї смоли. Но, хотілись ми тут і убаляти. Смереку рубав за первое навто, бо буду з неї чинити дощки та буду чинити падемент у хижі. Ну і кроме падемента, ясне діло, ж мені ще треба буде на дерев'яний угіль, або на дерев'яний угіль теоретично може хоч яке дерево, ні? Тарас мушуся запасти епін смереку, бо знав, що буду мати доста дощок. Так, перекусились ми і чути аж десь там скавчить вовк. А значить, може перекусяти мною? Ну де був? Десь вити чути було, видав. Та що нам ще стяти єдну смереку, та можемо йти геть. Та може нам із вовком ся бити і не мусай низько. А це там що? Якісь руїни. О, козочко, куди ти заскочила, Никіна? Телепортер? Вау! Поломатий телепортер. Теоретично, знаєте що? Сей телепортер мож... Най вам кажу. Сей телепортер мож поремонтувати, кіть знайти і ньому запчасті. Мож його поремонтувати та мож кудись, полетіти. Ото так фунгує, що ви то телепортер залізаєте, і він вас телепортує у якийсь скапчаний з ним телепорт на, не знаю, іних 5-10 тисяч блоків. Ну, хоч де, він вас може дуже далеко заверечі. Ось це класна можливість путювати. Ну, або низько
Низькому видав, то не будемо робити. А сесі ящика заберемо, між іншим. Їх можеш основати. Сесі можеш основати. Круто. Що у нас тут є? Фестивальна маска Мацура? Капець, я і не знав, що і в бабці такое є. Тут тут фестивальні маски. Ну чекайте, я здоймуся. Я не можу зняти шапку повністю. Мені ніде покласти. Коротше, добре, дораз дома поникаємо. І все сміхи, ви це виділи? Тут ще якісь папучі. Та й, в принципі, більш ніч такого інтересного. Добре, йдемо до мій. Я в шоку. Все, я тепер Мацур. Ніч не знав, Мацура пущав. О, господи. Добре, а й не буду годен думі забрати з нього ніч. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Або виділи сте, який я вже профі? Я того вовка затисав раз. А не раз я не укусив. Капець, цих порталився тут понаоткривало. Єден на другому таку. Тут, там. Ага, Rift Activity Apocalyptic, ну ясно. І все споза того ж я тепер Мацур. А Мацури, знаєте, вони видять світ домак не так гі люди. Та я тепер начисто вижу, де тут і портали у другий світ. Капець. А то значить той суд... Чекайте. То значить той суд усякі маски. Маск. Це що? У мене сяка фестивальна мачача маска. І кампець, та тут тільки всяких тих мацок. Не мацьок, господичку, масок. Вау. Бородата якась. Барбер Сурджен маск. Ну добре, біжимо до мій. Розриваться реалі та такої поспереду мною. Так, Сісі. Шкоробонька може теоретично тут і покласти. О, файно будуть визирати, ні? І можеш у них всячину складувати. О, слухайте, а можеш Сісі в них забивати? Мож. О, круто. А кількося стане в них ковбанів. Бо никайте, я сяк смереку держу у ладі, бо я не знав, це має ефективний метод сохраняти щось. А ну, попробуємо сяк. Кількося туди стане. Та й сісі туди поумітуємо. О, ні уроку. Може це буде ліпший метод, де складувати ковбиці. Що в мене там ще много буде? А сих мені, між іншим, завтра підемо рубати клен. Бо нарубались ми доста смереки. Смереки мені вже мало... Смереками вже буде. А ще треба буде клена. Бо кленом ще мені треба буде знати... Йой, там уже лізуть всякі фраси. Та й медвідь! А, биня, пан. Кленом ще буду хотіти вчинити путстріхов таку, гіби... Ну, не геренду, або... Никайте, у мене сесій направляючий по углам. Господи, кілько фразів зачало лізти. У мене по углам, видите, сесій направляючі ковбиці, і хочу ще над ними єдну таку палити шуб у кожного бока. Убо держало. Так, треба втікати. Коротше, буду видіти. Та й стріху хотів їм учинити ще із клена теж. Із шунглів. Кленових.
Так, де в мене там солонинка? Супер. Шкури у мене були десь туй. Айно. Ну, почти на цілу. І ще в мене є шкур почти на цілий гордів. Ще 2 шкури, та й буду годен закласти ще 1 гордів із тим. Все дуже добре, все дуже добре. Так, такий голодний гефраз. Є в нього той колач із моркви. Того медведя пак треба буде забити, бо, самі розумієте, він вицить сам нікуди не піде. Між тим, Аддика Переникова він був це 3-й, це 4-й епізод, щось мені там треба було знайти. Та така в нього там була кухня ніяка, на падементові в нього була просто земля, трава. Кухні в нього не було, там в углу просто клався огінь на землі. Ганьба сміх. Тепер у мене вже така хишка маленька майпаранна. А то та хижа буде ще майфайна. Будете видіти, я ся постарав. Та що, та попробуємо цю біду переспати. Ну, кіть позніматися цуря, та я всі в масці визирав оцяк. Без маски сердитий. У масці такий парадний. І між іншим кіті поремонтувати, та в нас ще і маленько тепла мені буде давати. Мацур мігаль. Я в шокові. Лізе Гога, видите там? Лізе Гога. Кусь. Ну, кого Гоги кусали вночі, тому дуже супереживав. Ну, я в нього ще тут 1 колач. Насічемо з собою. Та візьмемо його в путь, бо ми низько з вами, люди добрі. Ідемо ще рубати клен. Ото буде, да, як десь у того бока. Інтересно, чого тут не паде сніг. Уже зима никите. Низько 1 януара. Слухайте, це у нас низько Новий гід. Та у мене празднична маска у діта. Ну, так низько Новий гід. Та праздник, та що, не можеш робити? Мож. Будемо йти за кленом. Лиш бись мене стрітили по пути того медведя. Це досить страшно. Оріх дуже класний. В нього файна барва така, він такий маленько фіалово-сірий. Із нього би можна було вчинити якусь туту. Із цього оріха якийсь бутор до хиш може буде файний вчинити. Бо я би не хотів би стратити можливість його посадити вдома, то треба буде вернутися сюди вже з ножицями. Ні, так мені видить, ми у того бока йти не будемо. Я си думав, що я піду сюди та нарубав клена, бо там вже дали самі смереки, а тут май близько, видите, таке місто, недобре. Такі горбики, дуже круті береги, склима така долиникайте. Тут ходити досить неудобно. Я ся вертав геть. Попробуємо навісити на хижу тут і камаки, так як я собі напланував. А далі знайдемося чим зайняти. Озерце замерзло і тепер можеш через нього цяк просто перебігти. Хоп. Добрі, треба чи й зачати з того, аби вчинити той падемент. Так легше буде вилізати догорі. Та-да, паради, тепер у мене є падемент. Так, далі навішуємо ковбани та гемхотів. Значить, як ото буде? Представимо собі, ось висота кімнати у нас буде 4 блока, це якраз 4 блока. А значить, туйка у нас має бути щось таке.
Ну, да, як сяк то буде, не знаю, може вже доста темно та не буде вам видко, або є в ній така, видите, рама, можна так казати. На неї буде кластися стріха, ясне діло. Штуйка вже буде стріха, туйки дораз дотягну із того пластира стіни. У самій хижі я ще навіть не знав, це мені треба буде якісь перестінки, точно треба буде перестінок туйка. Бо уділити сесю калідорно-складську зону в цій спально-кухинської зони. О, між іншим, ця стіна у мене не буде із пластира. О, ціки повиростали, клас, тепер у мене на зиму гоно бити м'ясо. Так, туйся вчинив компост, супер. Так, туймися дочинила кожа, паради, а значить треба потихеньку... О, і туйся дочинила кожа, супер, та що? Та можеш закладувати дальшу кожу чинитися. І, то в мене вже в Нівроку, у мене вже застане і на броню. Та може буде низько вчинити броню? Теоретично. Ну, желіза в мене застане. У мене застане желіза броню вчинити. Ху-ху-ху. Ху-ху-ху. І кожі застане, і желіза застане. Но мені ся видить, цей зими Мігалько буде перебратий. Ням-ням-ням. Так, чим би зафриштикувати? У мене ся колачі покінчали. Треба зварити дещо з м'ясом, а у мене м'яса не є. А можеся висвистати раз на м'ясо. Піти дати курям мало зерна. Та може ми якое коко знесуть. Та іпін протеїна буду мати з того. Дорадивимся уж спечу ще колачі з капустою. Я вам такий ще не вказував, а то майситное їдіння, яке є всі в бавцячій. Так, раз засербаємо поливочки. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Боже, яке одно дурное. Маленькось ми підняли наше значення протеїнушів. Теоретично я собі дораз учиню ту броню з кожі та й із желізних пластин. Та мені вже не буде страшний ніякий медвідь. Вже я буду годен теоретично з медвідями тягати. Бо то треба вчинити 7 желізних пластин, а то значить, що мені треба перечинити 14 желізних злитків. Фух, то доста, ну, ні в руку. А, та й то лиш на на броню на тіло. А ще й на ноги треба. Та й на голову. А, де? Ні. Люди добрі, я то низько не вчиню. Ну, тут є наш колач із капусти. Удріжемо собі один драб і никаємо. Значить, у ньому 240 єдиниць, можу поїсти 240 калорій, най буде зерна, а капуста дає 900. Значить, разом то 1140. У мене всього ситостей 1500 єдиниць, значить, сись один колачик і на четвертинка колача почти повністю мені заповнює полосу голода. Файно, можеся з єдного повністю наїсти. Читаво. Ну, або перед тим, як ми підемо займатися всякими дурничками, раз треба дотягти, попробувати хижу. Ну. Що у нас тут буде? Той оболок. Не знав, це треба, може би якийсь і міг бити, насправді. Сюди. Найбо був оболок сюди. Гиби одну. Ото у нас на запад. Ні, ото у нас на сівер. Ні, на сівер у нас не буде облака. Забираємо гет. Тут у нас будуть основні двері. Тут треба буде вчинити ще якусь не терасу, а й кейбіг. Щось треба буде вчинити, коротше.
всяку дурицю би було видко. Так, сися ціла стіна буде закладена другим матеріалом. Тут хіба цяк мож углики забити. Та й то не знав, це треба. То б сталося ще туй. Ну, никите як файно. Світлий стін, такий жовтенький падемент. Між іншим, плафон я видав теж вчиню із якоїсь смереки, руно так із півблоків. Хотів їм туй чинити перестінок. Туйка кіть буде перестінок, та туйка такою може бути заход на під. То буде файно, айно. То буде добре. А ведь може ся і туй на під іти. Айно, та можемо так учинити, що ми все виціть заберемо. А покладемо лютру туй. І то та лютра буде йти такою нараз і в півницю. І в півницю, і горі на під сюди буде виходити. Ні, так не буде діла. Планування. То там стріха буде. А значить, треба на під виходити туй. А ведь може на під гарадичі вчинити. Не знав, буде видко. Ну, добре. Сейсбік. Туйка. Я хотів, у мене був тот камін такий. Коротше, щось таке у мене буде а-ля камін. Туйка ще собі придумав якісь такі подпорки, все ще можеш повирізовувати файно. Айно. Я си тут щось файне придумав. І може мені треба буде сесю стіну закласти, бо в мене тут були всякі столи, полиці, на їдіння обов'язково щось було. Ну, та й треба ми тут пристінок. Та треба ми 100% туди ще підсицькопластера вчинити. Бо сися зона буде гиби кухня, сися зона буде гиби спальня та й тусовочна комната. А тут у мене буде коридор з всяку біду. Ну, добре. Якось отося розпланує. Буде в мене нормальна хишка. Та й треба за якісь гарадичі тут наконець учинити. Ну, треба мені було ще 4 дараби пластера. Ну, туйня буде гиби комен от горі йти, так. Та завтом всяку чинив. Ну, уже вечоріє, я доста голодний. Прийшов час затестувати колачик із капустою. Ану. Ням-ням-ням-ням-ням. Бум! Повна полоса голода на секунді. Ну, колач із капустою, ото не фіглі. Так, буде в нього гиби коміно. Не буду чинити по-справдішньої коміно. Бо, знаєте, теоретично я міг учинити у кожному з тих блоків ямку всередині, та й тут продовбати ямку, та в мене би по-справді ішов туди дим. Або я тепер он так сильно з тимся не хочу заморочувати. Мені то не натільки сильно тепер треба. Так, Бригандін Боді Армор. Желізо. 7 на броню на тіло. І ще 4 на броню на ноги. А є Бригандін Хелмет. Бригандін Хелмет Айон. Ага. Кожа та й 2 пластини. Значить, кілько 7, 4 та й 2. В общому мені, значить, треба 13 пластин, а ото 26 злитків. Кампець то у мене, значить, ушиткоє желізо, яке у мене є, та піде на ту броню, кіть чинити її таги має бути. Ну, або мені її треба. Мені її треба, бо я не хочу вмирати від медведів. Сесе добра броня, і вона така, на перший час. Ну, на такої очей піде час поза стрімом. Не поза стрімом, а поза записуванням епізоду. Аж я не буду тепер сидіти та заставляти вас никати, як я вручну перечиню 26
желізних злитків, ні? То би було доста напряжно. Ну, та й плюс, у мене є ще желізо, у мене є ще доста, бо його би треба ще класти переплавляти, ну то мені треба ще огнетривкої глини, а у мене не є огнетривкої глини, і треба йти накопати, а то там далеко, де небезпечно, де вовці ходять, та я то низько чинити не буду, то десь там айно. Ну, роботи тут, видите, не початий край. Ну та що, чистовані позирачі, я думав, на цьому ми можемо потихеньку кінчати наш нинішній епізод. Маємо дуже добрий прогрес. Никите, зад мене ми вже видимо, ось хижа набирать своїх якихось рис, уже видко, що це хижа, а не просто будька. Айно, треба нам буде ще вчинити стріху, а на то треба дуже много ще клена нарубати. Ну, ото буде не скоро, бо головне, ось прогрес є, прогрес іде, і у нас все буде із цим хижкою добрі. Значить, щось ми низько начинили много кожі, та й знайшли мені паранну маску. Ге, видите, я тепер Мацур Мигаль, а не хоч що. Ну, значить, уже маємо доста желіза, та й маємо доста кожі, аби собі вчинити нормальну броню. І кіть, удача буде на нашому боці, геся каже, та в слідуючому епізоді ми можемо вчинити вже ту желізну броню та й навіть попробувати побитися з медвідем, увидіти, кого з нас двох найсильний. Ну, а на низько будемо кінчати. З вами був я, Мацур Мигаль. Майтеся!